Фармадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Ми продовжуємо цей сніданок. Я думаю, глядачі сніданку пам'ятають історію, пов'язану із Шевченківською премією, яку в цьому році не вручили через те, що були непорозуміння із членами комісії. І ось нарешті Шевченківська премія має нового голову. Це колишній міністр культури, актор Євген Нищук, який став новим головою комітету Шевченківської премії. Його призначили вчора за наказом президента Володимира Зеленського. 50-річний Євген Нищук, актор театру і кіно, двічі обіймав посаду міністра культури України. І саме зараз перед Євгеном Миколайовичем стоять надзвичайно важливі виклики. Це Шевченківська премія. Так, ну і одночасно Так. Повітаємо. Євген Нищук – це голос Революції Гідності, помаранчевої революції. І зараз Євген Нищук має бути на прямому включенні. Зараз, вона підказують, колеги намагаються його перенабрати, для того, щоб у нього дізнатися, власне, які його плани порятунку цієї репутаційної речі, Шевченківська премія, за 64 роки існування. Так. Багато там є нюансів і проблем. А які, може, можливо, Євген має план їх вирішити? Ну, от нагадаємо, так, що це найвища відзнака в Україні за внесок розвитку культури і мистецтва понад 60 років. Щорічно 9 березня, в день народження Шевченка, оголошували повний список лауреатів премії. Але цьогоріч досі не визначені лауреати в усіх галузях, а переможці такі не отримали своїх відзнак. І у середині комітету Шевченківської премії стався конфлікт. От, власне, так. Ну, і ось, здається, зараз уже Євген на зв'язку з нами. Євгене, якщо... Доброго ранку, доброго сніданку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми, по-перше, вітаємо із призначенням. Здається, достойне призначення. Єдине, що тепер є така певна відповідальність на плечах, оскільки дуже багато проблем зараз у премії із членами комісії, із тим, що в цьому році все-таки треба визначитися, хто буде цю премію отримувати. З чого почнете роботу? Ну, передусім стоїть завдання сформувати достойний склад самого комітету, себто по кожній номінації мають бути представлені авторитетні люди по кожному напрямку, до яких буде довіра культурної спільноти, і це дасть, власне, можливість розблокувати повністю роботу і закрити ті питання, які перед нами стоять поточні ще, ті, які ви згадали, зрештою, так, які підігріли трішки ситуацію, але якщо так, ну, трішечки на сніданок не жартома, то, ну, як же ж в культурі і без якоїсь трошечки, без якогось скандалу, так? А взагалі вчорашня реакція на, ну, так, всі чутливі, всі генії, всі, ну, це ж зрозуміло. Але я хотів би відзначити, що навіть вчорашній указ і вчорашній день показав, що Шевченківська премія жива, до неї є велика цікавість, і це дуже важливо, бо вона, знаєте, колись обростала різними там архетипними речами, але зараз вона є дуже жива, значить, до неї є цікавість, значить, вона є авторитетна, і її можна ще більше трансформувати і винести на міжнародний рівень, в тому сенсі, що зараз такий великий градус цікавості до України. Шевченківська премія – це є акт боротьби з руським міром. Безперечно. І лауреатів дуже часто, коли нагороджують, потім вони повноцінно, ну, немає промо-акції так, кожного лауреата Шевченківського. І не тільки по Україні, а й за кордоном. Пане Євгене, от вчора мала відбутися, так? Ну, от, власне, в день перепоховання Шевченка, але не сталося, так, церемонія нагородження. Скажіть, будь ласка, чи є вже весь список лауреатів? Власне, коли саме відбудеться ця довго очікувана вже церемонія нагородження? Чи є дата? Був оприлюднений, як ви знаєте, той список лауреатів, який визначала попередній склад Шевченківського комітету, але вони склали повноваження і практично, ну, зупинилася, ну, вся подальша робота, і було анонсовано додаткова номінація, яка би охопила чи кожен напрямок, чи окремі напрямки, які би стосувалися саме звитяг, тобто митці, чи пишуть, чи знімають, чи роблять якісь твори, приурочені саме до боротьби українського народу проти окупанта.
Воно є логічним і воно є анонсованим, але я зараз одноосібно не можу приймати рішення і зараз вам конкретно говорити, чи зараз ми там до якої дати ми проведемо цю додаткову опцію. І, власне, коли пройде сама церемонія нагородження. Очевидним фактом є те, що ця церемонія нагородження має бути впродовж ще цього року. Паралельно має початися робота уже по визначенню тих номінантів, які будуть у 2024 році. Тобто, така склалася ситуація, і я розумію, що першочергово ми маємо зібрати весь склад комітету, його має затвердити президент, ми маємо подати цю концепцію, обговорити цю номінацію, чи ми проводимо, до якого терміну, коли ми робимо зведений список всіх лауреатів, яких нагородить президент України. Пане Євгене, є розуміння, що Шевченківську премію як таку треба максимально зробити експертною, незалежною, і чи є розуміння того, що є над чим працювати, щоб не було впливу держави, влади, зокрема, і певною мірою непотизму? Безперечно, моя ідея, мої чисті помисли говорять про те, що ми маємо, по-перше, самих членів комітету визначити тими, до яких є довіра по напрямкам. Кожен член комітету представить на свій розсуд, щоб не було тиску, в тому числі від голови, від будь-кого іншого, експертів, які будуть проводити велику відбіркову роботу і давати вже на розсуд, на засідання, власне, самому комітету. Це практика, яка вже мала останніми роками тенденцію, вона десь себе вже зарекомендувала. Тобто, очевидно, що дуже важливо, щоб експертне середовище знало всі ті роботи, які вийшли і за останній час, і всіх тих прекрасних митців, геніальних, які можуть промотувати українську культуру. Ну і зрозуміти треба, що робити з тією номінацією, яка була запропонована попереднім головою Юрієм Макаровим, стосовно власне тих митців, так, які створили щось на уже під час війни. Багато роботи попереду, Євгене. Власне, от критики кажуть, що нинішні лауреати не подобаються владі. Їм вручать премію, що скаже президент? Звичайно, я думаю, що всім вручать премію. Я не можу зараз говорити про якісь дати, тому що це залежить від графіку і протоколу, власне, самого президента. Я десь вчора собі так роздумував, що якимось таким логічним був би терміном, якщо ми будемо робити додаткову номінацію, то є в нас ще день 9 листопада, це день української писемності, української мови і день працівників культури. Була б якась логіка закрити вже в цьому році це питання. Євгене, удачі вам на новій посаді. Так, попереду спасибі. Багато роботи. Будемо чекати на дату і на тих номінантів, які будуть реально достойні. І вітаю всіх з Днем Героїв сьогодні. О, важливо, спасибі вам велике. Тільки на 1+1 Україна. Я не публічний. Василь Малюк. Я буду максимально щирий. Відкриє Дмитрові Комарову. Я сьогодні собі дозволю це сказати. Державні таємниці України. Це просто сенсація. Про які вже можна розказати. Які ще такі секретні штуки використовують? Маскіп, так званий воротнику. Спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль. Голова СБУ. Про секрети безпеки. Голівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні. Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення? Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік». За кадром. Спецслужбіст. У п'ятницю о 21:30.